у тому числі виготовлених самостійно. Забороняється також це перебування на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи її спеціальний статус без посвідчення про взяття на облік бездомної особи, довідки про звернення за захистом в Україні. Забороняється самовільно залишати місця самоізоляції, обсервації. Забороняється проведення масових культурних, спортивних, розважальних, соціальних, релігійних, рекламних, наукових, освітніх, професійних, тематичних та інших заходів за участю більше однієї особи на 4 тобто метри, так, площі будівлі або території, якщо захист проводиться на відкритому повітрі, або наповненістю залів понад 50% місць у кожному окремому залі. Крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Ну і далі, тобто це основне, і далі тут великий, тобто перелік обмежень, які тобто передбачені безпосередньо цією постановою 1236. Також забороняється приймання відвідувачів у кінотеатрах, інших закладах культури та приймання відвідувачів іншими суб'єктами діяльності у сфері культури з наповненістю кінозалів або залів понад 50% місць розміщених, і при цьому розміщення відбувається із дотриманням шахового тобто порядку розміщення, зокрема для груп із 2 осіб у кожному окремому кінозалі або залі. Здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним транспортом, зокрема перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі, в електричному залізничному транспорті, у міському, приміському, міжміському, внутрішньообласному та міжобласному сполученні в кількості більше, ніж кількість місць для сидіння, що тобто передбачено технічною характеристикою транспортного засобу та визначено в реєстраційних документах на такий транспортний засіб. Забороняється так само проведення дискотек, роботи розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування, ресторанів, кафе, барів, закусочних їдалень, буфетів тощо, з організацією дозвілля, у тому числі проведення святкових заходів, майстер-класів тощо. Так само забороняється робота після 24 та до 7 години ранку суб'єктів господарювання з надання послуг громадського харчування. Це мається на увазі ресторани, кафе, бари, закусочні їдальні, кафетерії, буфети тощо, крім діяльності з надання послуг громадського харчування і здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. Розміщення відвідувачів у закладах громадського харчування на відстані менше ніж 2 метри за сусідніми столиками та більше за 4 особи за одним столиком, без урахування дітей віком до 18 років, за умови, що відвідувачі заходять до закладу і пересуваються по ньому з вдягненими засобами індивідуального захисту, зокрема масками, респіраторами, що закривають ніс та рот, в тому числі виготовленими самостійно. Забороняється так само діяльність суб'єктів господарювання, які обслуговують відвідувачів, у яких не винесено, не нанесено маркування для тобто, перебування в черзі із дотриманням дистанції між клієнтами не менш як 1,5 метри.